Лізингодавця обирали за допомогою публічного відкритого конкурсу, говорить миколаївський міський голова Олександр Сінкевич. Всі представники банків мали можливість надати нам пропозиції, і ми обрали по результатам цього конкурсу компанію «Укрексім Лізінг». Після того, як в нас пройшли всі процедури з лізингодателем, ми звернулися до 4 офіційних представників компанії МАЗ в Україні, щоб вони надали свої цінові пропозиції щодо конкретного автобусу, його з технічними характеристиками, які ми обрали. Для обслуговування жителів міста було обрано автобус моделі МАЗ 206086 з двигуном Mercedes-Benz, автоматичною коробкою передач Edison та додатковими опціями. Інформаційна система внутрі салона, кришні вентилятори для водія, перегородка, яка відділяє водія від пасажирів, шторка для водія, щоб він міг перебувати нормально в себе в кабіні, зовнішні динаміки, які будуть озвучувати зупинку і так далі для тих, хто знаходиться і вадить зору, і GPS-трекер з автоматизованою системою підрахунку пасажирів в салоні автобуса. На засіданні Олександр Сінкевич назвав 2 компанії, які запропонували найвигідніші умови по виготовленню 10 автобусів для міста. Це компанії Мінського автомобільного заводу «Транссервіс» та товариства з обмеженою відповідальністю «Сучасні вантажівки «Автек». Ціна за послуги компанії майже однакова. Що стосується цін в Україні, то вони регулюються заводом. Є мінімальний рівень відпускних цін. І, судячи з невеликого розриву, ми так на його рівні. Тому ситуація, в якій 2 пропозиції майже ідентичні, легко пояснюється. Враховуючи те, що ціни наших пропозицій практично однакові, техніка одна і та ж. Вибір переможця постачальника тільки за вами. Жодна з представлених компаній не може знизити ціну нижче, чим вона є. Тому учасниками засідання було прийнято рішення, аби працівники «Укрексім Лізинг» обрали серед них ту компанію, з якою працюватимуть. У лізингодавця сьогодні є умови, на які вони повинні піти, для того, щоб нас забезпечити постачанням цього транспорту. Компанія «Укрексім Лізинг» постарається обрати максимально комфортну компанію, яка запропонує максимально комфортні спільні умови з послуг лізингу. 15 серпня проєкт рішення Миколаївської обласної ради про надання дозволу укласти договір лізингу, приклад лізингового договору та додаткову інформацію щодо придбання 10 автобусів для міста буде розглянуто на транспортній та на бюджетній комісії. Вікторія Андрушків, телевізійні новини Миколаївщини. Транспорту до міста Миколаєва і всіх питань, які стосуються.